Роман Куровський орендує помешкання у середмісті Тернополя на вулиці Сагайдачного. Мені дуже подобається проживати на даній вулиці. Частково допомагає держава мені оплачувати орендну плату. На початку не було навіть процедури, як реєструвати, приймати переселенців в Тернополі, взагалі в інших містах. Перше, що мені допомогли місцеві волонтери, направили в міграційну службу, де я зареєструвався. Роботу вже шукав самостійно. Працював я тут в логістичній компанії, потім вже знайшов іншу роботу, зараз працюю на місцевій поліграфії. Роман Куровський розповідає про свою сім'ю. У мене проукраїнська сім'я. Моя мама займалася, викладала бандуру в педуніверситеті в Ялті. Так. І це вже на нас автоматично призвело тиск зі сторони окупантів. Тому я вже вирішив для себе, що мені треба перебиратись на материк. Мої молодші брати виїхали звідти. Вони зараз проживають в Польщі, навчаються, працюють. Моя мама ще там лишається, тому що в нас там лишилася квартира. Моя мама не брала російський, я його називаю кримський паспорт. Тому вона дуже сильно відчуває тиск на собі через те, що вона на своїй землі, але вона як іноземка рахується. У 2015 році у Тернопіль до Романа навідалися його брат з мамою, показує спільну світлину, яку зробили тоді біля архікатедрального собору. На запитання, чи спілкується зараз з друзями та знайомими, які залишилися у Криму, відповідає. У мене там не лишилось друзей. Я майже ні з ким не спілкуюсь, бо на мене дуже негативно відреагували. І сказали, що ренегат, прибіщик. Роман каже, рішення про переїзд прийняв після того, як у Криму з'явилися зелені чоловічки. Ніхто в Ялті не розумів взагалі, що сталося. У нас там є санаторій військових російських, і туди просто почали приїжджати машини з військовими. Ніхто нічого не розумів, що як сталося взагалі. Навіть багато хто не знав, що в Києві відбувається на Майдані. Взагалі народ був відрізаний якось так від інформації, не цікавився. То була справжня інтервенція, яка вже виглядала дуже напряжно, тому там лишатись не було сенсу, все було вже зрозуміло, до чого то зведе. Тому я сюди переїхав вже остаточно. Тернопільське озеро – улюблене місце Романа Куровського. Тут він згадує Крим. Для себе давно вирішив, що повернутися до Криму можна тільки, коли він буде вже в составі України, коли не буде тиску на населення за їхні погляди, коли буде так само вільно спілкуватися і на любі теми, які хочеш. Я маю надії на це. Не скоро, буде. Анжела Шова, Юрій Багрій. Новини.